Перед початком цього відео не забудь підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Ну що ж, а тепер всім привіт, хто не знає, мене звати Олеся, а це канал Олеся Долс. І сьогодні у нас другий випуск рубрики про типи людей. Уху! Не знаю, як вам, але мені дуже подобається ця рубрика і надіюсь, що вам теж. Ну, а сьогодні у нас типи людей в школі, типи однокласників, типи учнів, називайте як хочете. Сьогодні я для вас зібрала декілька типів людей, надіюсь, вони вам сподобаються. Ну, а тепер, поїхали! І так, діти, записуємо число «класна робота». І так, сьогоднішня тема звучить так. Розв'язування вправ і задач на всі дії. Написали? Ні, не написали. І так, номер 1386. Чому ти так довго пишеш? Давай пиши скоріше. Добре, давайте всім класом зачекаємо на неї. Пиши число, класна робота, розв'язування вправ. Так, доброго дня, діти. Записуємо число класної роботи. Я трішки запізнилася, оскільки у нас була нарада. Але все одно пишемо число класна робота. І наша сьогоднішня тема – це ділення раціональних чисел. А до чого тут я? Ні, там в сумці. Ну він в тебе за книжкою. Я знаю. Мене запитають. Тебе вже всі клітинки заповнені, дуже багато оцінок. Я тебе не спитаю. І так, до дошки піде, піде Гордієнко. Ех! Скоріше би додому, там ліж, як так спати хочеш. Може тут досі поспати? Ей, ти! Ти що, спиш там ззаду? Математика зорка. Математика. І так, всім привіт! Сьогодні, якщо ви не забули, у нас влог по розпису. І зараз я знаходжусь в школі, і у нас зараз математика. Давайте я вам все краще покажу і розкажу, що ми тут робимо. Зараз ми пишемо
Зразок контрольної роботи. У мене закінчується зошит, але це нічого. Так. І потім у нас повинен по розкладі бути фізкультура. І я буду більше знімати для вас, як ми себе поводимо на фізкультурі. А поки що фоточку. О, сюди ще й Wi-Fi тягнуть. Ну, давайте. Стоїть. Ну, на цьому було все. Я вам показала декілька типів людей в школі. Не забудьте підписуватися на канал, ставити лайки і всім па-па!